Ольга Михайлівна, коло питань, якими опікуєтеся ви як заступник Сумського міського голови, дуже широке. Це сфера надання адміністративних послуг, координація роботи підприємств торгівлі, побуту, взаємодія з ринками, ну і так далі. Якщо перераховувати все, не вистачить певно часу почути від вас, що саме в цих напрямках зробила влада для сумчан. Тож, центр надання адміністративних послуг. Сумський ЦНАП в лідерах серед ЦНАПів України. Управління одним із перших приєдналося до Всеукраїнської асоціації центрів надання адмінпослуг. Взагалі, що було зроблено, аби ЦНАП мав такі результати в роботі і які плани надалі? Це залежить від керівника. Дуже досвідчений керівник, ініціативна, Стрижова Олена Вікторівна. Тому все, що є ПРДВ у нас в Україні, це все переноситься до нас сам. Дуже багато їздять, вивчають досвід, який є в Україні, і всі ті ізюминки застосовують нас. Дуже великий прорив ми зробили. В цьому році ми надаємо 206 адміністративних послуг, із них 93 послуги – це суто наші, безпосередні, нашого центру надання адміністративних послуг. Зробили прекрасний конференц-зал, поставили сучасні меблі, поставили туди апаратуру дуже сучасну, проводимо наради, відеоселекторні наради, конференції, зустрічі, тобто комфортно стало проводити надання консультацій всього і для підприємців, і жителів міста. Це дуже-дуже важливо. Співпрацюємо не тільки із виконавчою службою Сумської міської ради, співпрацюємо з обласною державною адміністрацією, з територіальними громадами по всій області. Проводимо навчання нових ОТГ, які у нас відкрилися. Дуже велику роботу проводимо по тому, щоб розширювати наші послуги. Зокрема, з 31 серпня 2018 року ми відкрили так званий паспортний відділ наш. За цей час ми надали більше 4000 паспортів для виїзду за кордон, більше 1000 паспортів нашим молодим людям, паспортів громадянина України. Так само в цьому році нове, що це архівні документи ЖЕКи нам передають. Не всі ЖЕКи ще передали. Чому це дуже важливо? Тому що зараз створюється реєстр наших мешканців міста. Він вже майже на 90% заповнений завдяки тому, що люди зверталися за довідками, щоб отримувати субсидії. То вони всі дані уточнені буде. І зараз у нас відділ реєстру виборців звертається в письмовій формі, ми надаємо уточнення, щоб не було такого, що людина вже 3 роки як померла, її приносять, і щоб голосували, звичайно, по-перше, це рано, і по-друге, люди дуже збурені, коли приходять неправильні в списках прізвища, ім'я і так далі. По даних, які передали нам паспортні столи ЖЕКів, уточнені списки зробити в дуже багатьох випадках неможливо, тому що там червоною пастою, олівцями і незрозуміло як. Тому дуже це велика робота, важлива, проводиться зараз в центрі надання адміністративних послуг. Дуже багато послуг проводиться по реєстру прав громадян речових, співпрацюємо з Держгеокадастром. Дуже великі плани в тому, щоб розширити наші повноваження. Мабуть, знають наші відвідувачі, які ремонти ми зробили на першому поверсі, закінчили на другому поверсі. Для осіб з обмеженими можливостями зробили пандус для того, щоб їм зручно було і доступ скрізь був до всіх цих послуг. Зараз йде напрацювання для того, щоб облаштувати нам, якщо не кімнату, то куточок для матері, для дитини. Велика проблема у нас була, коли паспорти почали видавати, що електронна черга висла, не працював держспецзв'язок із Києвом, і бувало таке, що по 2 години ми чекали, коли включиться. Зараз на даний час більш-менш налагодилося, і достатньо швидко, будемо говорити так, що і дуже ж багато вже закордонних паспортів отримали. Найбільший пік був під Новий рік. Зараз працюємо над тим, щоб
деякі послуги, які надає МРЕО, щоб передали нам. Значить, саме найперше – це реєстрація транспортних засобів, видача водійських посвідчень. Працюємо, значить, відділ РАХС також готовий передати деякі повноваження, щоб ми могли реєструвати. Це соціальні послуги деякі надати. Пішли далі для того, щоб приблизити ці всі послуги населення і було зручно в одному місці. У нас постійно працюють спеціалісти пенсійного фонду, спеціалісти соціального захисту. У нас ЦНАП – це один із тих структурних підрозділів, який наповнює наш бюджет. Більше 17 мільйонів за рік ми по 13,60 послуги коштують, є до 40 гривень послуги, але в бюджет ми надали більше 17 мільйонів. Це теж для нашого бюджету дуже важливо. А розвиток малого і середнього бізнесу, покращення якості послуг, цінова політика – це саме ці питання, які турбують кожного сумчанина. Що для їх вирішення робить міська влада і профільний відділ? Коли я прийшла на посаду заступника міського голови і стала опікуватися цими питаннями, ми підготували, значить, розпорядження міського голови, яке стосувалося моніторингу тих наших торгівельних точок, підприємств, які займаються харчовими продуктами, бо це дуже-дуже важливо. Якраз був розговор ботулізму і так далі, тому перевірок не можна ніяких робити, 4 роки, по суті, перевірок не було. І ми вирішили зробити моніторинг. Моніторинг тривав 3 місяці. Комісія була дуже така солідна, і Держспоживслужба була, і відділ торгівлі там був, і громадські організації включені були, і депутатів ми запрошували до роботи цієї комісії. Було обстежено кожний четвертий підприємець, який працював якраз з харчовими продуктами. Це і кіоски наші тимчасові, і кафе, і магазини, і так далі. Було виявлено дуже багато недоліків, дуже, як говорили підприємці, а зачем, за що то платити, що то робити? 4 роки нас не перевіряли. Говорю, да, 4 роки не перевіряли, але з 1 квітня 2018 року законодавство змінилося, там штрафи від 17 тисяч до 120 тисяч. От, і багато підприємців цього не знали. І спочатку з настороженням сприймали як перевірка, а потім ми почали розповідати, почали запрошувати. Якраз у ЦНАПі ми збирали підприємців. Тричі дуже велику нараду, до 120 чоловік на наради приходило. Ми пояснювали, які ж порушення, що треба зробити, щоб усунути, щоб з 1 квітня, якщо прийде перевірка, а перевірки там у нас тепер без попередження, без нічого мають право деякі структури робити, то один раз штраф і підприємцю із малим і середнім бізнесом можна закривати своє підприємство. Бо... Ну, ті перевірки, ті моніторинги, які проводили, дали якийсь результат на рівні так, міста? Покращили, скажімо так? Дуже покращилося. Я особисто, не тільки комісія, а я особисто проходила, тому що кожного тижня ми аналізували, і де найгірший стан був. Потім я особисто проходила, дивилася, то дуже багато було виправлень. Багато підприємців, я ж говорю, що не знаючи, приходили, цікавились, що ще виправити. Тому зрушень було дуже багато. Більше 10, звичайно, торгових точок, які не зрушили з місця і не усунули ці недоліки, ми передали на Держспоживслужбу і їх поставили в 2018 рік на планову перевірку. Проведена була колосальна робота в нашими структурними підрозділами по допомозі малому і середньому бізнесу, по захисту. Тому що, будемо говорити так, наші підприємці стоять на ринках, вони сплачують податки, вони поповнюють надбюджет, а все, хто стоїть стихійно, без будь-яких документів, з порушенням всього, стоїть на вулиці, людина прийшла, скупилась і пішла. Дуже часто говорю, куди ж ви берете цю ковбасу кров'янку? Мухи на ній зелені. Ви вже торкнулися такого питання, як стихійна торгівля. Як на ваш погляд, чи реально подолати це явище? Бо до цього ще нікому не вдавалося. В Вінниці стихійної торгівлі немає, але там є муніципальна поліція, більше 100 чоловік, і є спецпідрозділ, який
опікується тільки стихійною торгівлею. Тобто там інспекції благоустрою немає цих повноважень і не займається. Вона займається зовсім іншим, якраз благоустроєм міста. І там її немає. Але працювали дуже довго, 7 місяців, як керуючий справа нам пояснював. З 5 годин ранку виходили всі структурні підрозділи, призначали і з поліцією, і працювали. І люди дуже активно зрозуміли, що значить стихійна торгівля. По-перше, небезпека для життя і здоров'я людей. По-друге, це недовкладання в бюджет міста, тому що потрібно утримувати дитсадки, школи, лікарні, дороги, по яких ті ж самі люди, які нічого не сплачують, вони по них їздять, вони їздять в нашому комунальному транспорті, вони отримують пенсію і так далі. От, тому всі повинні сплачувати офіційно податок, от, а не так, що одні сплачують, а інші не сплачують. То там практично немає. І завдяки тому, що люди наскільки зрозуміли це, і якщо десь навіть, ну, де в нас от кажуть, бабуся, хай стоять. Навіть бабуся, якщо вийшла з своїм, зразу дзвоночок, ну, правда, там камери виїжджають. Будь ласка, на ринку є місця, і в нас є ці місця. Ми почали з того, що перш ніж вийти у порядкову стихійну торгівлю, ми зібрали директорів всіх ринків, ми підготували місця для того, щоб всі, хто в нас зараз стоїть стихійно торгує, перейшли на ринок. Скільки таких місць? Вони безкоштовні? Безкоштовні ці місця. От гривні до 10 гривень, в залежності від того, скільки місця займають, вони сплачують тільки за прибирання цієї території. Значить, дуже багато місць було на ринку Євробазару. І потім, в зв'язку з реконструкцією, була там проблема. Але коли ми почали заводити, то для в м'ясному павільйоні, в молочному павільйоні звільнили більше 200 місць для того, щоб люди зайшли. Дуже багато проводили ми роботи для того, щоб продавці квітів перейшли. Перейшли вони і павільйони зараз поробили, і місце дали. І в Євробазарі в самому, в новому місця, і зараз я дивлюся, і з грошечками маленькими задоволені люди попереходили. От, буде зараз реконструкція також другої черги. Уже зараз ми опрацювали, щоб всі, які стоять в Євробазарі і де буде реконструкція, їм місця визначені, куди переведуть. Звертаємось в сезонну торгівлю. От, зараз у нас дуже активно працює наша поліція, йдуть на співпрацю і інспекція з благоустрою, і відділ торгівлі. Звичайно, важко дуже. От, деякі є, що, будемо говорити, там є такі, що за спиною десь хтось їм допомагає, але реально, коли ми зробили, я їду попереду і кажу за мною, і не знають, куди ми їдемо, то ці негативні явища повністю були анульовані. І на 90% дійсно нас стихійної торгівлі вже немає. Зазвичай людям, як кажуть, видно те, що на поверхні. Я маю на увазі благоустрій Сум, зони відпочинку, чисті дороги, парки, сфери, це зрозуміло. Проте люди бідкаються, що прибудинкові території, то виключно їх справа. А як насправді? Значить, прибудинкові території менше ми інспекцією благоустрою працюємо, тому що, ну, по-перше, що людей не вистачає. На 10 тисяч треба, щоб один інспектор. Тобто на наше місто потрібно 27 інспекторів. В реальності їх 10, працює 8. Лікарняні, відпустка і так далі. Але прибудинкові території, да, дійсно, і будинки, прибудинкові території, це цим всім повинні опікуватися жителі. Я згодна, що каналізації, які ми доводимо до людей, тепло і все останнє, це міська влада повинна. А все останнє люди повинні, добре, що є співфінансування, але не зобов'язані, держава говорить, це ваша власність і ви повинні самі опікуватися цим. Це правильно, тоді будемо, бережно відноситься до всього. Ми ж в своїй квартирі не кидаємо, не б'ємо, нічого не даємо, ми все бережемо. Так потрібно і до будинку, і до всього відноситися. Але тепло, каналізація, таке інше. Я маю на увазі зараз ще майданчики. Для того, щоб було скрізь чисто, потрібно місце, куди вивозити сміття. Що зроблено? Дуже хороше питання. Ой, 8 місяців, це саме болюче питання було для мене, для інспекції
з благоустрою. Чому? Тому що всі, мабуть, бачили оті кагати по 10, по 15 метрів, які біля контейнерних майданчиків. Ну, проблема була фірма «Амусон». Які там у них проблеми, кожного з нас, і мене в тому числі, це не цікавило. Люди сплатили кошти, вони повинні отримати якісну послугу. Значить, 8 місяців повністю ми об'їжджали контейнерні майданчики, виписували адміністративні протоколи, проводили наради і так далі. Дійшли до того, що десь на кінець осені контейнерні майданчики від кагатів ми звільнили. Стали вивозити, доставили більше контейнерних майданчиків, тобто не було такого, що прийшла людина, в контейнер нема куди викинути. І потім, уже перед Новим роком, постало питання, що в кінці-то кінців, ну, будемо казати так, вже мені настільки наболіло, що контейнер майданчик, якщо вигрузили, він повинен бути повністю прибраний. Знімала, я їздила сама відео, інспектувала, моя інспекція їздила, і поставили ми ультиматум, що в понеділок я викликала на нараду представників «Амусону», говорю, або ви до четверга прибираєте, в четвер ми інспектуємо, якщо вскрізь порядок, працюємо далі, якщо ні, всі засоби інформації беремо і піднімаємо зараз роботу про те, що просто-напросто вам протокол і ви з цього ринку пішли. В четвер ми зібрали інспекції, 6 машин знайшли, проінспектували, ідеально чисто було в місці. От. І зараз я скажу, так, є там у них деякі проблеми, але в основному контейнерні майданчики, якщо порівняти з тим, що було, вони достатньо чисті. Як багато коштів надходить у бюджет від штрафів? Наскільки ефективна в цьому плані робота адмінкомісії? І, приміром, що за ці кошти може зробити місто? У 2017 році було проведено 47 засідань. Розглянуто 2269 справ. Із них було закрито 322 справи. Тобто, якщо люди приходять до нас, виписаний адмінпротокол, ми бачимо, що порушення незначне. Людина прийшла і каже, да, я винна, я розумію все, ось дивіться, ось фотофіксація, я виправила. То, як правило, ми ці всі справи закриваємо. Крім того, що надійшли ці адмінпротоколи, значить, були накладені штрафи на 1930 осіб, на суму 1 219 000 тисяч. Із них надійшло в бюджет міста 477 100. Тобто це майже півмільйона бюджет міста ми покращили. Передано було на виконавчу службу 1078 справ на суму 847 тисяч. Із них уже виконавча служба повернула нам в бюджет майже 110 тисяч. Крім цього, вперше ми спрацювали з головним управлінням Державної фіскальної служби в Сумській області. Що це таке? Є в нас особи, на яких складені протоколи по 20, по 30, на велику суму. Вони ніде, як підприємці, не зареєстровані. Вони не сплачують податки за ту землю, на якій вони проводять діяльність. А в законах у нас прописано, якщо 4 рази людина притягувалася до відповідальності адміністративної за те, що проводить підприємницьку діяльність і ніде не зареєстрована, то там уже податкова якраз от фіскальна служба займається, і там штрафи вже не 1360 максимальний, а від 17 до 34 тисяч. А ще якщо наймані працівники є і не зареєстровані, то там ще більші штрафи. І от якраз на 52 особи ми передали туди. Ольга Михайлівна, і наостанок, які ваші плани як заступника міського голови щодо роботи ваших структурних підрозділів, якими ви опікуєтесь? По-перше, ми зараз працюємо над тим, щоб все-таки завести на ринок всіх, хто хоче займатися торгівлею, щоб стихійної торгівлі не було. По-друге, ПОЦНАПу розширити наші повноваження, це однозначно. По-третє, ми не торкнулися ще, додали вже пізніше, в листопаді місяць, мені службу 1580, хто не знає, це моя служба. Значить, зараз ми вивчаємо досвід, це в Вінницю ми їздили. І плануємо в Запоріжжя поїхати, щоб її модернізувати,
оптимізувати, ми проти того, щоб її реорганізовувати, тому що дуже важлива служба 1580. Завдання в тому, що вони не в ручному режимі працювали, а так, як уже в нас на дворі новітні технології, поставити програму і підключити до цієї програми, щоб кнопочка нажалась і структурний підрозділ, який повинен це виконати, мав оце все. Тому тут великі в нас завдання. Для людей це ніби і непомітно, а для нас це помітно, тому що більш оперативно хочемо це працювати. Великі завдання по відділу торгівлі. От ми проводили два конкурси. Конкурс перукарів і конкурс кондитерів, який на ура пішов, і жодного негативного відгуку не було. Зараз це український конкурс перукарів на квітень місяць, і ми з центром зайнятості вирішили, що вибрати на самі професії, де у нас не вистачає робочих рук, і по цих професіях також проводити ще хоча б два конкурси, щоб популяризацію. Також відділ торгівлі більш хочемо якраз до квітня місяця підготовити, щоб люди знали, які штрафні санкції, щоб до цього не допускалося, тому що я розумію, що треба наводити порядок, але від цього не повинен малий середній бізнес нас втрачати. То оце от такі в нас плани. Да, плани.